Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Вночі росіяни вчергово вдарили по Одещині безпілотниками. В Чорноморську поранено 5 людей. Наша ППО знищила більшість цілей та пошкоджено багатоповерхівку. Детальніше розкаже Олександра Ченкова. Росіяни тероризують Чорноморськ уже другу ніч поспіль. По місту вдарили безпілотниками. Наші сили ППО знищили більшість цілей. Однак, на жаль, є і влучання. Ось на цих кадрах видно момент російського удару. Відео розповсюдило видання «Думська». Внаслідок ворожої атаки 5 людей поранені, 3 з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Серед будівель найбільше постраждала 9-поверхівка. Тут пошкоджений фасад, вибито майже усі вікна. Люди досі оговтуються від пережитого. І одразу ось цей взрив, одразу ось це все полетіло. Одразу пиль, нічого не видно. Я так розтерялася, я навіть забула, що світ можна включити. І просто пожар, я вийти туди, у мене двері заклинило. Постраждали і приватні будинки навколо. В одній із недобудов спалахнула пожежа. Її доволі швидко загасили рятувальники. Також пошкоджений корпус одного з медичних закладів. Ну, обстрілює все. Він живіть, обстрілює і лікарні, і все. Що він хоче, ніхто не знає. Ну, страждають люди. Ми в Старецька. Ну, і от як-то так далі. Приїхали сюди. Ну, слава Богу, хоч живе, там взагалі нічого. Там авіаудар був. На місці продовжують працювати усі відповідні служби. У міськраді повідомили, тільки в цьому житловому будинку вибито понад 400 вікон. Людям допомагають будматеріалами. Чергову атаку міста вважають терором цивільного населення. Нема паніки, нема нічого, тільки є російська агресія, яка знову в мирний дом, в мирне все. Я ще раз кажу, дивіться, ну тут нема ніде точно військових. Це дом, на превеликий жаль, такий, що тут дуже багатська мешкає пенсія. Це мирний город, да, і чому рашисти його обстрілюють, це не питання до них. Правоохоронці досі фіксують наслідки російського удару по цивільній інфраструктурі Чорноморська. Одеська обласна прокуратура вже розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факт ICTV, єдині новини. FPV-дроном окупанти зранку вдарили по козачій Лопані. На Харківщині влучили в цивільний автомобіль. Постраждали 3 людей, літня жінка в лікарні. А близько 10 ранку російська армія знову обстріляла Куп'янськ Харківської області. Поранений чоловік, йому надали допомогу на місці. Дрон влучив поряд із легковим автомобілем. А вночі росіяни скинули каб на житловий будинок у селі Борівська Андріївка Ізюмського району. Загорілася оселя. Загинув 33-річний чоловік. Також вночі окупанти били по Куп'янську, влучили в склади. А напередодні в Кругляківці Куп'янського району ворог убив місцеву жительку. Одну поранено, повідомляє обласна прокуратура. Ще одна жінка підірвалася на вибухівці. Від отриманих травм вона померла. Дві людини загинули, ще 40 поранені. Напередодні російська армія неодноразово обстріляла Харків. Серед постраждалих – діти. Окупанти вдарили по житловій забудові, а за кілька годин до цього влучили в цивільне підприємство. Лікарі весь день безупинно надавали допомогу постраждалим. 3 з них у тяжкому стані. Внаслідок ударів у Салтівському районі пошкоджено 16 будинків. Там вибито майже 900 вікон. Як місто переживає чергову ворожу атаку? Репортаж Тетяни Доцяк. Північна Салтівка. Гуде будівельна техніка, комунальники прибирають завали. Тутешні жителі сповна настраждалися навесні 22-го, коли росіяни стояли за кільцевою дорогою і гатили по житлових будинках з усієї можливої зброї. Коли окупантів відігнали, вони почали бити ракетами й бомбами. Напередодні рашисти скинули 6 авіабомб, 5 впали в передмісті, зокрема й на приватні будинки в Черкаській Лозовій, одна вдарила по спальному району Харкова. Тут зазвичай чимало люду, гуляють біля річки, набирають воду з джерел, і саме сюди влучили росіяни. Он там вирва від снаряду,
а до найближчих будинків буквально метрів 200. Від удару загинули старші чоловік і жінка, які прогулювались біля водойми. Ще п'ятеро людей поранені, зокрема, 10-річного хлопчика порізало склом. Сотні вікон, тобто вибиті, і там наразі і Національна поліція, підрозділи ДСНС будуть здійснювати побудинковий, поквартирний обхід для того, щоб встановлювати тих людей, кому необхідна медична допомога. Нацполіція розгорнула на місці обстрілу криміналістичну лабораторію. За уламками боєприпасу попередньо встановили, російська армія вдарила бомбою ФАП-250. Правоохоронці приймають заяви від постраждалих. Будемо опрацьовувати всіх потерпілих, приймати заяви про пошкодження майна і проводити необхідні слідчі дії вже як в статусі потерпілих. Крім того, знову ж, як завжди, організовуємо охорону всіх будинків. У квартирі пані Тетяни повилітали вікна, буквально кілька місяців тому встановила їх після попередніх обстрілів, скаже ця жінка, сама дивом не постраждала. Я була на кухні і якраз напротив моєго вікна кухонного, напроти вікна, страшний взрив. Піднявся страшний клуб диму, пиль видно, дим і так далі. Комунальники закривають вікна фанерою, а волонтери надають постраждалим гуманітарну допомогу. Це теплі ковдри, ось так вони виглядають. Скільки роздали за сьогодні? Десь 30-40, може більше. Російська армія навмисно б'є по житлових будинках, щоб завдати якомога більше страждань цивільним, впевнені місцеві жителі. Поблизу немає жодних військових об'єктів. В такий час і з дітьми, з собачками вигулюють багато людей. Це не люди. Я не знаю, як їх зазамбували, чим їх зазамбували. За кілька годин до цього росіяни вдарили по підприємству, де виготовляли двері й вікна. Постраждали 35 людей, зокрема 16-річний хлопець. У цього чоловіка відкрита черепно-мозкова травма. Його стан тяжкий. Терпимо? Ви зі мною розмовляєте, так? Перед цим сюди доправили ще двох людей у важкому стані. Одна жінка знаходиться в операційні з внутрічерепною кровотечею. Один чоловік, який був з травматичною ампутацією верхньої кінцівки і опіками, був переведений до іншого закладу. 17 госпіталізували, серед них Олександр. Його тіло посічене уламками. Почались прильоти. Ми не встигли ми сховатися, нас відкинуло ударною волною. Стеклом порізала. Звичайне підприємство було, яке робить двері міжкімнатні. Ще один постраждалий Михайло прийшов купити двері і теж став жертвою російського терору. Привалило ноги і відкинуло назад, спина болить. Болить шия, болить від коліна до таза і пальці болять. А так живий. У приймальному відділенні чекають на нових поранених, яких доправляють швидкою. Під час обстрілів тут працюють швидко і злагоджено. Молодші медичні сестри, лікарі, вони знають, за якою зоною, червоною, зеленою або жовтою, вони прив'язані, вони спускаються туди і чекають, коли швидка привезе пацієнтів і швидко реагують. І навчені гірким досвідом, лікарі знають, коли по місту лунають вибухи, раніше опівночі додому навряд потраплять. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, «Факти ICTV», «Єдині новини». І от буквально щойно у Харкові пролунали два потужні вибухи. За попередньою інформацією, удар кабами скоєно по району щільної житлової забудови. Увага, можливі повторні пуски, попередив мер Харкова Ігор Терехов. Українців віком до 25 років, які були визнані непридатними до служби в мирний час та обмежено придатними у воєнний, звільнили від мобілізації. Відповідний закон ухвалили в парламенті. За проголосували 311 нардепів. Такі громадяни можуть бути призвані на військову службу лише за їхньою згодою, йдеться в тексті документа. Водночас демобілізація обмежено придатних чоловіків віком до 25 років, яких уже призвали, не передбачена. Цю норму Комітет з нацбезпеки виключив із законопроєкту. Закон набуде чинності після підписання президентом.
Страх новобранців потрапити на передову без підготовки. Та переважно цей процес сягає 2 тижнів і довше. Залежить від того, яку саме військову професію опановувати. Тож, саме про фахову підготовку десантників – наступний матеріал, яким ми вкотре закликаємо глядачів долучатися до проєкту «Друзі ДШВ». Зробити це можна за допомогою реквізитів, що будуть на ваших екранах упродовж сюжету Костянтина Мельникова. Досконало знати техніку, на якій працюєш, навіть якщо вона велика, неповоротка і важить не одну тонну. За счет того, що вона вириває ями, і плюс ви рвете гусню, якщо ви на місці розвертаєтеся. Кожна дрібниця, навіть якщо вона на перший погляд не надто важлива, може врятувати життя бійців на передовій. Тож у навчальному центрі десантно-штурмових військ ЗСУ інструктори намагаються розповісти курсантам усі нюанси, відпрацювати усі ймовірні сценарії в умовах полігону, аби вже в бойових вони не розгубилися і могли в разі критичної ситуації урятувати і себе, і побратимів. 3 FPV залетіли, пошкодили навідника командира, але механіка водія не пошкодило. Механік водій вивіз командира і свого навідника, і ще одного 300-го. Тобі ж, в принципі, встиг, вчасно зреагував і, в принципі, вдало їх спас. Цю історію інструктору розповів боєць 95-ї бригади, який нещодавно закінчив навчання, як свідчення того, що прискіпливість до кожної деталі під час підготовки приносить свої результати на полі бою. Утім, наставники це розуміють не лише з розповідей колишніх курсантів, бо ж і самі пройшли чималий бойовий шлях. 22-му, 25 березня. Був підбитий 2 БТРами, нас розібрали нашу машину в ближньому бою. Навіднику там навідник був постраждалий більше, там йому ногу відсікло. У мене було паралізоване ліві кінцівки. Пройшовши курс лікування та реабілітації, Владислав зрозумів, що прагне залишатися в строю і бути корисним. Попри те, що хлопцеві 23, він не лише викладає стандартну програму, а й щоразу її вдосконалює. Ми працюємо 24/7, удосконалюємо свої навички. В першу чергу нам це цікаво, удосконалювати свої навички, вчитися, розвивати, їхати, щось бачити нове, спілкуватися з нашими курсантами, ще, наприклад, з бойового, тому що час не стоїть, все воно удосконалюється, війна і все остальне. 2 дні теорія, а зараз ми трошки вже їздимо. А цей курсант, хоч і має бойовий досвід, у війську спочатку повномасштабки, утім нині також здобуває фах механіка-водія. До того ж, у навчальному центрі знайомлять з усією технікою, що є на озброєнні десантно-штурмових бригад. Це трошки інша техніка, бо я на одній їздив, а тут вже інша. Навіть в цьому плані є досвід. Буду отримувати досвід на іншій техніці. По бойових машинах це БМП-1, БМП-2, БМП-Мардер, те, яке стоїть на озброєнні, наприклад, десантно-штурмових, в нас воно є, ми навчаємо як і стрільців, навідників, командирів, так і механіків-водіїв. Фахова підготовка може тривати від 2 тижнів і до 2 місяців. Залежить від того, яку саме військову професію ви хочете опанувати. З її вибором також допоможуть інструктори, які оцінять усі ваші вміння та скерують туди, де кожен військовослужбовець буде максимально ефективний. Костянтин Мельников, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV. Єдині новини. Ми ж нагадуємо, «Друзі ДШВ» – це спільний проєкт медіахолдингу «Starlight Media» та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори та ведучі. У своїх ефірах канали ICTV та СТБ продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії у ДШВ та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв-сучасників, щоб суспільство бачило і чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну, підтримати десантників може кожен з нас донатом на спеціально створеному одноіменному сайті «Друзі ДШВ». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти своїм внеском, і зісканувати QR-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. Як кажуть у ДШВ, ніхто крім нас.
Україна – пріоритет Євросоюзу, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи сьогодні в Європарламенті. Вона вийшла до трибуни після промови там угорського прем'єра Віктора Орбана, який нині розповідав про пріоритети головування його країни в ЄС, що розпочалося 1 липня. Про російську війну проти України говорив мало, серед інших так званих криз, оголосив своїм пріоритетом розширення Євросоюзу, але при цьому йшлося лише про Балкани. Нашу країну не згадував взагалі. Урсула фон дер Ляєн Україні присвятила першу частину виступу. Нагадала, що Росія намагається зробити майбутню зиму для України найтяжчою за всі роки війни та порівняла нинішній спротив українців з опором центральноєвропейців радянському впливу. Ляйн наголосила, європейці можуть мати різні мови, але серед них немає жодної, в якій мир означав би капітуляцію, а суверенітет був би синонімом окупації. Також Урсула фон дер Ляйн дорікнула Орбанові за загравання з Путіним на тлі звірств, які російська армія коїть в Україні. Упродовж літа сотні ракет впали дощем на українські об'єкти енергетичної інфраструктури. Нескінченна кількість українців була вбита.